Буковина пам'ятає. Вкрай стартував благодійний проект «Діти героїв». Волонтери створюють дописи про кожну дитину загиблого на війні захисника України в день її народження. Долучитися до привітань можуть всі охочі, увагою, словами та подарунками. Проект «Діти героїв» стартував з початком цього року. Волонтери уже створили дописи про донечок двох загиблих учасників війни на Донбасі та привітали їх з днем народження. Спочатку це стартує в площині соціальної мережі Facebook, але підсумком цього проекту має стати видання такого альманаху «Буковина пам'ятає «Діти героїв» на Різдво 2020 року. Одночасно, публікуючи вітання дітям, ми даємо і за бажанням, і за згодою батьків номер картки чи, до прикладу, контактний номер батьків, матері чи когось рідних, які можуть вже напряму спілкуватися. За словами волонтерів, після появи дописів у соцмережі доброчинці надсилають їм повідомлення зі словами, що хочуть допомогти тій чи іншій родині героя. Наразі на Буковині живуть понад 70 дітей, чиї батьки загинули за Україну. Деякі з них ніколи не бачили татусів, бо пішли на небо ще до появи на світ своїх малюків. Подібні проекти підтримки родин загиблих героїв існують в інших регіонах України. Пані Валентина підтримує волонтерську ініціативу її донечці Олександрі, у якої війна забрала батька. У березні виповниться 8 років. Я це розглядаю як ще одну можливість нагадати, чиї це діти, які їхні татусі, заради кого, заради чого вони віддали своє життя. Чи є у мами цієї дитинки можливості там привітати її тим, що у дитини є, чого би дитина хотіла. Долучитися до проекту «Діти героїв» можуть усі охочі. Волонтери розповідають, дітей вітають і словами, і подарунками та закликають усіх доброчинців підтримати їхню ініціативу. Адже проект покликаний віддати шану родинам загиблих, подякувати їм. І заодно привернути увагу до того, що все ж таки, аби не залишалися наодинці вони. І якщо якась є потреба в родини, то таким чином ми, висвітлюючи і закликаючи привітати дитину, одночасно можемо звернутися про допомогу до доброчинців. Ще один допис у рамках проекту з'явився сьогодні, 17 січня. Свій день народження святкує Данилко Дергач, син народного героя України Леоніда Дергача. Хлопчику виповнилося 7 років. Він дуже добре пам'ятає тата, тішиться ним. І завдяки своїй родині, бабусям, дідусям, мамі, він знає, що тато десь там на небесах, там є його зірочка. Маленький Данилко не так давно розповів нам, що пишається своїм татком, який зараз на небі і загинув за Україну. А знаєте, що мама мені розказувала, яка зброя вбила тата? Є така ракета, в якій закачені такі маленькі патрони, і вони розлітаються в різні сторони, а тато тобі попало в серце. Проект діятиме протягом року. За цей час волонтери планують зібрати інформацію про загиблих героїв та їхніх дітей, а також кожній дитині подарувати професійну фотосесію. Незважаючи на те, що проект річний, пані Валентина сподівається, що він продовжиться у майбутньому. Тим часом жінка звертається до атовців, котрі повернулися з війни живими. Коли вони йдуть в бій, вони завжди дають один одному обіцянку, що ми не залишимо. Ми не залишимо ваші сім'ї, ми не залишимо один одного. Я розумію, що життя, воно, напевно, виставляє якісь свої пріоритети. Дуже прошу, звертаюся до них і прошу, що дітям потрібна, власне, ваша увага про те, що ви ці люди, які були поруч з їхніми батьками, ви люди, які так само герої, які так само стали на захист України. Адже дітям загиблих героїв, так само, як і дітям живих, потрібна чоловіча увага. Марина Шварцман, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.